Добрый вечер. Spoštovani člani in članice. Želim vas opozoriti na akciju, которую imamo в нашем белявном каталогу. Штивілка 7. Такой згледа каталогець. Віля до 19.5. Ще тиждень маємо час. Далеко оглядamo ga и изберемо стрезные сделки. Кто има тискан каталог, вероятно, сте же видели эту акцию. На стране 8 имamo тука информацию. Кто ще не ви за ту акцію, накратко вам повім, яка имamo. При наручилу за 5 евро в 9.30 всяка чланиця или член добі такшну картицю, яка дає нам додатні попусти і дарила в каталогу штивілка 8. При мінімальному наручилу за 20 евро вам припаде 3 картиці. І чим вище ваше наручило, тим вище тих картиць мати і тим вище і мати зділків по угодних цінах, але дарила. Ко і мати наручило і наплачено вже наручило, да? Потім всяку картицю треба було активувати за кайкір до 17 июня, вероятно. Бо всяка картиця уділежена в додатному жребанню. І, могучим, хто б задив з наших члениць, але членів телефон Samsung, потім комплект нової косметики, косметика Iris Super, і потім ще зділки за масажа. Так от, кілька мати картиць, просимо, да не будете позабили, їх правочасно активуйте. А сюди покажемо, як треба активувати картиці. Собі треба йти на свій особистий рахунок. Ага, все прочим. Англійщина. Так, потім беремо персонал профайл. И тут как бы мы нашли купоны картицы. И имamo их 20. Некоторые же сам активировала, некоторые сюда покажем како. Тут имamo 2 картицы, да, една от которых же и активирована, а другу треба активировать. Сюда имamo 2 картицы, 2 активации. И на маму сделок за него кожа 60% попуст. И таку всяку картицу треба поглядати, чи тука имamo, eno не активировано тоді. Наредимо активацію. І 100 тука. Так, і потім тука ще все остали картиці. Тоді треба відкрити і активувати всяку, яку опасите. Активировано, активировано, активировано. Ага, тука не. І тука будете позорні. Поглядайте, ще до 19.5 мати час, і мати наручило до 19 мая. Поискусите га плачете, да? І в 8 каталогу іскористите все те дарильні картиці в годності і попусті. Хвала за вашу позорність. На свидання.